Шановні журналісти, розпочинаємо наш захід. Прес-конференція на тему «Активісти проти забудов зелених зон» заявляють про фабрикування кримінальних справ і тиск на них в інтересах забудовників. Захід відбувається в рамках проєкту «Захист і розвиток зелених зон у міських громадах України». Він здійснюється всеукраїнською молодіжною громадською організацією «Студентське братство» спільно з партнерами, яка діє у співпраці з Національним екологічним центром України у рамках програми Climate Forum East 2 за підтримки Європейського Союзу, Австрійської агенції з розвитку та Австрійського Червоного Хреста. Мене звати Олег Вітенко, я буду ведучим прес-конференції. Також я є експертом інформаційно-аналітичного центру «Лобус», який є один партнерів цього проєкту. Ми збрались тут, щоб висловити обурення громадськості, експертів з приводу того, що правоохоронні органи не виконують свої правоохоронні функції, натомість самі стають забудовниками, як розкажуть учасники нашої прес-конференції, коли прокуратура і СБУ самі взялися активно за роль забудовників, в тому числі на території зелених зон. А також правоохоронці фабрикують кримінальні справи і не розслідують явні злочини проти довкілля, проти прав людини, а право на чисте довкілля – це одне з ключових прав. Тому сьогодні у нас представлені різні ініціативи по захисту і розвитку зелених зон, по обороні територій зелених зон від незаконних забудов, починаючи від різних таких точок опору у Києві, в Київській області. Також ми чекаємо зі Львова гостя, який теж доїжджає, вже в Києві буде скоро. І таким чином ми формуємо такий майданчик спочатку для суспільної дискусії, а відтак для спільного опору цим незаконним діям і забудовників, і правоохоронців, і нечесних суддів, про яких ми будемо сьогодні говорити. В першу чергу я хотів би надати слово Олексію Василюку, заступнику голови Національного екологічного центру України, з таким також вступним словом, яке стосується цілої тенденції щодо тиску на активістів. Доброго дня. Ну я, якщо вже подивилися прес-реліз, тому що несподівано скажу річ. Два роки тому я був учасником міжнародного телемосту, присвяченого репресіям правоохоронців в Росії в Білорусі. Журналіст російської опозиційної телекомпанії «Нога ТВ» задав мені питання, чи правда після Майдану в Україні неможливим є репресії правоохоронців за їхню громадську позицію, за діяльність на захист природи від її знищення. Я сказав, що у нас, власне, і до Майдану не було репресій ніяких правоохоронців. Ну, були випадки дійсно трагічні, коли близько 10 років тому загинув пан Гончаров на Жуковому острові після того, як дав інтерв'ю проти намивів піску, але Гнат довів, що вбили його зовсім не за пісок, а за давню історію, за яку він сидів у в'язниці за кордоном. От. А потім ще загинув наш колега пан Гончаренко в Дніпропетровську. От. Але на цьому історія з проблемами, такими суттєвими у правоохоронців, в Україні закінчується. Я сказав, що у нас і до Майдану не було такої тенденції, як репресії правоохоронців. І от тепер дивлячись, що в Росії, наприклад, більшість принципових правоохоронців або у в'язниці, або в Таліні, або під слідством. В Білорусі більшість моїх колег, з ким я спілкуюся на тему охорони природи, вони не можуть приїхати в Білорусь, тому що їм заборонено виїзд з країни. От. І от нарешті Україна теж приєдналася до країн, режим яких там не подобається, очевидно, тому що ось навіть за цим столом сидить чимало людей, які живуть в різних населених пунктах, воюють за різні зелені зони, і чомусь раніше таких заходів нам не доводилося скликати, щоб показати, що є така от певна кількість. Це тенденція, коли є два і більше, це вже тенденція, коли за короткий час тиск сфабриковані кримінальні справи, якісь очевидно неправомірні дії суддів, тиск там руйнування майна людей відбувається, якби після того,
вони виступили на захист публічного інтересу кожного. А зелені зони це частина якби довкілля, а довкілля це є публічний інтерес кожного українця. Тобто фактично кожна людина, яка потерпає за свою природоохоронну діяльність, вона потерпає за те, що виступила на захист прав кожного українця. Я, наприклад, можу ніколи в житті не побувати в тому парку, за який хтось виступив і постраждав. Але збереження цього парку є частиною збереження довкілля для мене теж, для будь-кого присутнього, для будь-кого, хто дивиться сюжети про цю прес-конференцію. От, тому мені здається, що те, що відбувається, це є показник ну, певної такої неспроможності держави, тому що насправді правозахисна система повинна виступити на захист цих людей і цього не допускати. В нормальній країні такого бути не може. Ми донедавна думали, що і в нас не може. От, на сьогоднішній день це в нас може бути, і тому я думаю, що самим логічним висновком, самою логічною реакцією на наш захід сьогоднішній мала би бути реакція від Генпрокуратури, наприклад, або від Міністерства внутрішніх справ, тому що саме їхніми руками по великому рахунку здійснюється те, про що ми говоримо. Дякую. Далі я хотів би передати слово фактично унікальній людині, яка ніколи не займалася природоохоронною діяльністю, але саме знищення зелених зон Києва її сподвигло на те, щоб стати не просто активістом, а одним з найактивніших учасників громадської організації «Екозагін», яка щойно створена, зареєстрована, яка боролася вже на барикадах різних етапів оборони зелених зон, починаючи від озера Качиного і закінчуючи різними локаціями на території Національного природного парку Голосіївський. Це Тетяна Пистіна. Прошу вам слово. Добрий день, мене звати Тетяна Пистіна. Я журналістський кореспондент газети «Сільський лист», активістка общественной організації «Екозагін». Виступаючи за сохранение зеленых зон Киева, немногочисленных зеленых зон Киева, которые остались, когда-то ему еще город, имеющий когда-то статус самого зеленого города Киева, Европы. Год назад я очень близко столкнулась с беспределом застройщиков, когда засыпали озеро Качины. Озеро засыпали в период гнездования птиц. На меня произвело впечатление тот факт, что озеро засыпалось в период гнездования, и крики птиц очень сильные. Когда чайка засыпает гнезда, когда... Ну, это очень сильно на меня произвело впечатление. А застройщик в этот период не заметил ни самого озера, не заметил ни гнездования птиц. Затем рядом с моим домом произошла вырубка 40 соток заповедного урочища «Бычок». В ночь 22 на 23 августа при использовании более 150 тетушек, тогда неизвестной мне еще компании ОО «Вестерву». На меня привело это так же сильное впечатление, как гражданина, как простого жителя своего города. Я через социальные сети Facebook нашла активистов, которые занимаются, на тот момент уже занимались защитой заповедного урочища «Бычок», и присоединилась к ним. Стала участвовать во всех акциях мирных, зарегистрированных акциях, в судебных, практически во всех судебных заседаниях, посвященных урочища «Бычок». До января 2007 года на счету защитников урочища было 3 победы в судах. Естественно, это не устроило представителя застройщика, и они подали апелляцию в Киевский апелляционный хозяйственный суд. И когда коллеги под председателем судимой Даневича рассматривали данное дело, и по ходу дела было, по ходу процесса было понятно, что у нас есть все права и аргументы, чтобы в этот раз выиграть, то произошли дивные события. В январе 17 года судья Маданевич уходит на больничный. Происходит замена коллегии. Коллегии назначаются новый подпредседатель, скажем, судьи Тищенко. В состав коллегии входит судья Гончаренко, Тарасенко. 16.03.17 года в данной коллегии было вынесено решение о передаче заповедного урочища «Бычок» под застройку компании ООО «Авеста Фуд». Здесь хочу сделать небольшую ремарку. В тот день, когда проходило заседание, в зале суда был усиленный наряд полиции, которого до этого на таких заседаниях не было. Нам объяснили это тем, что судья боится реакции общественности на вынесенное решение.
вынесенное решение нас возмутило, и активистов, и юристов, и общественности были мы все удивлены. Соответственно, ждали полного решения по этому делу и готовились к подаче кассации. В этот момент журналист Александр Мамай провел расследование небольшое об имущественном положении судьи Тищенко, несоответствии ее доходов и расходов. Этот пост он опубликовал на странице в социальной сети Facebook, и этот пост набрал 7500 перепостов. В перепостах этого поста активно участвовала и я. Более детально к этому расследованию оставит Александр. Усім доброго дня, мене звати Олександр Мамай, я журналіст-розслідувач, займаюся антикорупційними розслідуваннями на широку тематику, на різні телевізійні проекти, також публіцистичні. І я, по-перше, хотів сказати, а чому ми саме так глибоко накопали інформацію про суддю Оксану Тищенко? Можуть бути питання, а чому саме ця суддя і чому таке у нас до неї цікаве ставлення? А все дуже просто. Саме ця суддя була головуючою під час дуже такого абсурдного рішення судового, коли фактично частина урочища Бичок, яке є заповідною територією, віддали під будівництво саме автозаправної станції. І ось тут найбільша абсурдність. Коли суддя, коли ми зробили перевірку майнову, ми побачили, що в судді є три елітні будинки під лісом, саме під такою теж зеленою зоною. Але при цьому вона ухвалює рішення, точніше постанова операційна, про те, що частину іншої зеленої зони, при цьому правозахисної, віддати під пилку, віддати під забудову. Тобто така діаметральна протилежність. Суддя живе під зеленою зоною, має елітне майно, до речі, побудоване невідомо на які кошти. Але при цьому оголошує постанову про те, що частину урочища Бичок фактично віддати під забудову. Ну, якщо бути більш точним, апеляційна постанова скасовувала попереднє рішення господарського суду про розірвання договору оренди між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю Вестабул. Ось, конкретно про цей пост. Так, дійсно, після судового засідання, коли ми почули таку абсурдну, на наш погляд, постанову, ми почали займатися своїм розслідуванням. І я написав на своїй сторінці у Facebook коротенький пост про те, що суддя Оксана Тищенко, яка винесла ось таке рішення, вона має дуже цікаве майно. І, будь ласка, публічність, громадськість, зверніть увагу на це. Я також, для того, щоб не бути голослівним, прикріпив до цього посту декларацію з сайту НАЗК про цю суддю і попросив усіх френдів своїх в соцмережі Facebook розтражувати цю інформацію. Дуже було, звичайно, дивно, але дивно, напевно, в позитивному сенсі, що цю інформацію розтражувало аж понад 7500 людей за досить короткий час. Тому що це дійсно обурило також інших людей, які просто читали цей пост та ділилися ним зі своїми друзями. Дуже багато було різних реакцій, дуже багато було коментарів. І варто сказати дуже важливу ремарку, що серед коментарів були і досить гострі такі тези щодо навіть можливої, ну не те, щоб розправи, а покарання таких суддів. І потім суддя використала цю інформацію, саме коментарі якихось абсолютно випадкових людей, які заходили на мою сторінку, коментували проти мене. Тобто суддя абсолютно порушила якісь професійні догми судді і почала звинувачувати журналіста в тому, що в нього під постом в соцмережі Facebook хтось прокоментував якісь небезпечні для її здоров'я та життя речі. Ось, ну ось це суддя, яка називає себе професійною суддею. Ось, це, власне, про цей пост, який, власне, став відправною точкою, і після якого більшість центральних публіцистичних ЗМІ написали цю інформацію та розтражували про суддю, власне, цей пост і більш глибоке розслідування проекту про суд, про який далі продовжить моя колега Тетяна. Затем наші колеги з проекту про суд провели более детальное журналистское расследование о положении судьи Тищенко, о имущественном положении судьи Тищенко, разместили его результаты на своем сайте. Вызвало широкий резонанс это расследование. В этот же день, 23 марта, об этом расследовании написали и обозреватель, и газета «ЮАН».
из этого же дня госпожа Тищенко вышла на тропу войны с общественными активистами и журналистами. Она подала жалобу в Высший совет правосудия 23.03.17 года, в которой осознанно сообщила неправдивую информацию о якобы преследованиях в ее адрес со стороны активистов и журналистов, угрозах ее жизни, здоровью, ее родственникам и других фактах, которых вы можете ознакомиться в ее жалобе. 23 числа, при этом она усмотрела в этой жалобе возможное финансирование активистов и экозагина Москвой. Привязала она это к тому, что я до 2007 года проживала в Российской Федерации, проходила обучение в институте МВД. И, видимо, это послужило фактом того, что финансируются активисты Москвы. 23 марта – это вообще насыщенный день в жизни судьи Тищенко, так как она после ряда этих публикаций сразу же подает ежегодную декларацию о своем имуществе. Далее события развиваются еще более фантастично. 13 апреля на интернет-ресурсе «Судья» выходит статья, ее интервью под названием «Нападение на судью в Киеве», в котором она рассказывает, что активисты, журналисты на нее давят, нападают, угрожают ее жизни. И конкретно она указывает на меня и журналиста Александра Мамая, что мы преследуем, угрожаем ее. И 12 апреля находились в суде и пытались взять у нее интервью, толкали, пытались с ней там расправиться. До этого она вызвала наряд полиции. Хочу сразу обратить внимание, что действительно 12 апреля в суде находился журналист Александр Мамаев по заданию редакции телеканала 1+1. Но он там находился не со мной, а с журналисткой телеканала, 5-го телеканала программы «Стоп коррупции». То есть физически меня в суде 12 числа не было. Затем, согласно информации, изложенной в этой же статье на портале «Судья», против нас возбуждено уголовное дело по факту нападения на судью, угроз судье, преследование судье, возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 377 Уголовного кодекса Украины. Угроза или насилие в отношении судьи, народного заседателя или присяжного. Информация, представленная судьей в жалобе Верховный Совет Правосудия и распространенная в СМИ, является не соответствует действительности, опровергается надлежащими доказательствами и свидетельствует о сознательном искажении судьей фактов и обстоятельств, а также о фактическом обвинении лиц, непричастных к совершению данного преступления. То есть сознательно судья Тищенко манипулирует прибегает к манипуляции, отправляет клевете, целью дискредитации журналистов и активистов, чтобы отвлечь свое внимание от расследования о ее имущественном положении. Одновременно в связи с ситуацией, которая сложилась в результате прямых обвинений судьи Тищенко в преступлениях общественных активистов и журналистов, которые принимают участие в освещении обстоятельств дела незаконной передачи Киевским городским советом части Доскогласеевской, а именно урочищем Бычок, компании «Эстабур», у нас есть основания полагать, что таким образом судья осознанно совершает действия, направленные на нашу дискредитацию, так как информация о несоответствии доходов уровня жизни была опубликована уже после вынесения ей решения по делу и никак не имеет других признаков вмешательства в деятельность судьи или влияния на беспристрастность судьи. Я прошу, уточню, Тетяна, а що далі плануєте зробити для того, щоб відновити справедливість і залучити відповідні органи на захист ваших прав? Конечно, точнее, небольшая ремарка, буквально 2 секунды. Мы скорочим зараз. Так. При этом мы все действия направлены на то, чтобы дискредитировать нас и повлиять на представителей судебной власти, навязать им идею относительно произвола общественных активистов и журналистов, участвующих в освещении этого данного дела, что может повлиять на беспристрастность судей, которые в дальнейшем будут осуществлять рассмотрение дела в высшем хозяйственном суде.
Мы планируем на данный момент, мы подали уже, лично я подала жалобу в Высшую Раду Правосудия на действия судьи, которая зарегистрирована 21 числа. Подан адвокатский запрос в Национальную полицию о получении данных, действительно ли возбуждено данное уголовное дело и ведется ли по нему расследование. Подготовлено депутатское обращение Верховному Совету Правосудия по данной судье и к Высшей квалификационной комиссии с просьбой предоставить информацию о том, проводилась ли квалификация по данному судье и какое вынесено решение. Зрозуміло. Спасибо. Дякую. Тепер у нас є одночасно багато ініціатив, де є проблеми навіть кримінального характеру, коли порушуються класифіковані фактично кримінальні справи. Тому я просив би зараз до слова Валентину Аксьонову, представницю ініціативи «Захистимо ліс», але перед тим, як вона буде говорити, я би попросив показати на екрані чудовий відеоролик, який стосується всіх фактично незаконних забудов на території зелених зон, про те, як фактично те, що казав Олексій Василюк, в кожного з нас забирають наше право на відпочинок, на чисте довкілля і так далі. Що відбулося? 11 квітня вночі мені попалили автомобіль.
Він вигорів повністю, тобто моторний відсік вигорів повністю, автомобіль не можна встановити. Навіщо це зробили? Ну, тобто, якщо ми ведемо правову війну в судах, якщо ми ведемо інформаційну війну, як ви бачите, та намагаємося донести необхідність збереження зеленого зону, навіщо діяти на активістів фізично? Навіщо їх знищувати? Я думала над цим питанням, і я зрозуміла, що, по-перше, увесь цей активізм, який зараз є, який народжується, я можу сказати, такий, я не скажу, що він вже досягнув апогею, він ще росте. Його треба рвати на корню. Тому що це є небезпечний прецедент. І як є така російська поговорка, то корінні поварка. Дуже небезпечними для забудовників є виступи громади. Особливо, якщо виступи громади беруть участь кваліфіковані фахівці, архітектори, інженери, юристи, журналісти, хто може давати гідний спротив. Як наслідок, ми є показником. Громада Петропавлівського рушівки є показником. Будівництво заморожене. Тобто, зрозуміло рішення, ми виграли лише час, але ми створили небезпечні прецеденти. На два будівельних об'єкта, які загрожують екологічному балансу нашого села, винесено перевісне знесення. Це є дуже небезпечний прецедент. Тобто громада пройшла шлях від початку до кінця і домоглася перевісу на знесення. Зрозуміла річ, що виконання цього перевісу це вже є інший наступний етап боротьби. І ми домовилися тому, що генеральний план села Петропавлівська Борщівка, яким весь ліс урочищеному міській лісі йде під ніж, повністю буде знищено, річка Дипа буде засипана, загнана в трубу і створена льодова арена і розважальні комплекси. А висота населення, щільність населення в селі буде перевищена приблизно 10 разів. Жодної зеленої зони, жодного парку на цьому генеральному плані немає. В той час, як на наше населення, у нас повинно бути 25 гектарів зелених насаджень загального користування. На даний час у нас, крім збереженої лісосмуги, яку перетворили на сквер, немає жодного парку. На генеральному плані немає жодної рекреаційної зони взагалі. А населення 26 тисяч людей. Серед них в основному це молоді сім'ї з дітьми, які заселяються в житлові комплекси, яким треба з дітьми гуляти, яким треба десь дітей лікувати, якісь школи віддавати. Надшкола дві зміни працює. Надшкола перенаповнена на 400 дітей. Вона у нас одна, 26 тисяч населення. Зрозуміла річ, що відбулося все проти цього, і ми домоглися ще одного небезпечного прецеденту. В першій інстанції виграв, в другій інстанції виграв, і через апеляційний суд скасували чинний генеральний план. Якщо чесно, після цього суду я вже чекала, що нам, що мені спалять автомобіль. Вони не спалили, вони поступили інакше. Вони почали терор. Спочатку вони тероризують тебе, потім вони переключаються на свою родину. І тероризують свою родину. Кримінальні провадження на даний час проти мене порушено три. Перше кримінальне провадження це по заяві голови сільської ради Подебського Олексія на бранку виконкому нашої Петропавлівської Борщівської сільської ради в список усіх, хто йому не подобається, він записав список незгодних усіх. Навіть пенсіонера, який щось не так про нього сказав. Що ви думаєте, що робити правоохоронні органи? Не порушують таке кримінальне провадження. Я ще жодного разу, коли їм підпали, не порушила Києво-Святошинського районного відділу поліції кримінальне провадження, за моєю заявою не порушили, без судової скарги, ні разу, під час згідно закону, не протягом доби повинні внести в єдиний реєстр досудових розслідувань згідно заяви, про кримінальне правопорушення повинен нести інформацію про провадження. Жодного разу без судової скарги. Тим не менше, коли заявив голова сільради, то кримінальне провадження порушується безставично. Друге кримінальне провадження порушено вже проти мого чоловіка. Тому що вони розуміють, якщо ти не можеш діяти на активіста на прямі, треба зруйнувати атмосферу і психологічну ситуацію в його сім'ї. Щоб злякалася сім'я, почала на нього тиснути, переставай захищати зелені зони, переставай щось робити, сховайся, поїдь геть, треба дитина і таке інше. Вони порушують кримінальне провадження проти мого чоловіка
за утримання місця розпусту і зупинерства. Найсмішніше, воно смішно, звичайно, тому як сміятися, я вважаю, українці не буде така хороша дружариця, то треба сміятися. І вони сміються, можливо, тому вони виживають. Найсмішніше в тому, що чоловік не продавав мене. Громадянину на вулиці Ракуцького 44 в Дарницькому районі. Але найпочальніше в цій ситуації, чому ми, власне, всьому всі говоримо про правоохоронні органи, це те, що поліцейські однозначно заангажовані, я вважаю, він дав витоку інформації. Одне діло, коли тебе просто порушено кримінальне провадження, воно там тихо десь лежить, і ти як за ниточку будеш дергати активіста. А друге діло, коли із кабінету слідчого інформації, як у кримінальному провадженні, то згідно законів, таємниця слідства опиняється в медіа, в соціальних мережах і таке інше. І за це відповідальні саме слідчі. Чи буде слідчий, який зацікавлений у якості слідства, давати витрати кількість? Звичайно, що ні. Тобто провадження порушується спочатку просто для якогось суспільного тиску, для якогось натовпу і будь. Якщо це не працює, то наступне кримінальне провадження порушує для того, щоб тебе закрили. І от уже я тепер маю таке третє кримінальне провадження, що, мовляв, я когось десь збила. Якщо і це не спрацює, я розумію, що наступне це, звичайно ж, якесь фізичне знищення або дуже грубо, як то кажуть, кримінальне спрацювання, тобто якесь кримінальне впровадження ще страшніше. Про погрози моєму життю я правоохоронним органам повідомляю вже місяці 4. Кримінального впровадження стосовно погроз моєму життю, життю як журналіста, погроз життю моєї родини, таких кримінальних впроваджень порушено дотепер. Навіть по підпалу автомобіля кримінальне провадження порушено щодо зумисного підпалу. Але я вимагала порушення щодо загрози життю журналіста і пошкодження майна журналіста. Вони цього не роблять, тому що це вже зовсім інша відповідальність, зовсім інша кількість років, які повинні сидіти той, хто це зробив, якщо його знайдуть. Якби ж ти його шукав. Правоохоронні органи діють абсолютно проти нас. Як правильно сказав пан Олексій Василюк, раніше такої проблеми не було. І коли ми починали свою боротьбу, розуміючи те, що відбулося в країні, революція гідності відбулася таки якась реформа правоохоронних органів на перший погляд, ми не думали, що поліція буде так себе поводити стосовно активістів. Що це не зараз, не в Україні, не в 2017 році. Але це не так. Я би вимушена констатувати, що робота поліції проти активістів і журналістів для мене, можливо, буде порівняння країна Януковича чи Україна часів Кучми. Бо саме тоді ми мали такий прецедент, коли журналіста вбили жорстоко. Так? Але це щось інше. Це квазідемократична, квазіправова держава, в якій права є тільки у тих, хто замовляє музику. А у громадян, які виступають проти цієї системи, а це єдина система, забудовники, правоохоронні органи, прокуратура, це єдина система, яка працює злагоджено, спільно, проти нас. В цій системі раку у нас немає. Я хочу заявити про те, що я буду подавати клопотання про забезпечення мені державної охорони. Оскільки після того, як мені спалили машину, я отримала прямі погрози від забудовників, а також пораду стосовно того, щоб я обирала деревину на метрову труну. Метрова труна – це труна для дитини. У мене дитина 2 роки 6 місяців. Тобто погрози продовжуються. Заяви подані до прокуратурних органів. Реакції нулі. Більше того, не відбувається розслідування підпалу. Не шукають підпалювачів. Ти бачиш, що всі знають, де підпалювачі сидять, в яких кабінетах. Звичайно, що їх ніхто не шукає. Я вважаю, що активістам потрібно створювати якісь свої правозахисні загони, можливо, організації, які будуть входити в
більше адвокатів, юристів, правозахисників і давати їм якийсь отпор. Тому що коли з активістами стається така біда, це черговий раз, це чергові адвокати, це чергові витрати. І ти, як правило, зі своїм морем залишаєшся один. І активісти, які борються проти забудови зелених зон, їх багато, вони по всій країні, у всьому Києві. Окремішно триматися не треба, і треба підтримувати одне одного, тому що поодинці дуже легко задавити активістів. Дякую. Зараз ми всі побачимо, почуємо приклад, як вдалося у Львові, фактично через Фейсбук, заново організувати таку спільноту, про яку якраз зараз говорить Валентина, яка має і юристів своїх, і активістів, і фахівців. І от їм вдалося оскаржити і скасувати забудову у парку «Залізні води». Це парк, який знаходиться в такому багатонаселеному районі Львова. Це місце для відпочинку улюблене для навколишніх мікрорайонів. Але там забудовником виступили, як ви думаєте, хто? Прокуратура Львівської області, яка, забудувавши багатоквартирний будинок на цьому парку, не посоромила це зробити прямо на місці унікальних двох джерел, які дали назву цьому парку «Залізні води». Отже, пане Віктор, вам слово. Доброго дня, шановні товариство. Не можу це за оптимістичну систему, що нам багато вдалося. Я представляю громадську організацію «Народна дія Львів». Склалося так, що волею долі будинок сусіднього будинку був перетворений департаменту архітектури і містобудування міста Львова. В одному лиці і начальник відділу архітектури міста Львова, і голова архітектурно-будівельної ради. Все в одному лиці перед тим, як бути директором департаменту. Він був заступником міського голови з містобудування міста Львова. Після чого його замінив пан Санютка, це є голова ОДА Львівської області на даний час. Так що наш голова ОДА також має відношення до містобудування. І коли я розпочав, тобто директор департаменту, наш будинок є пам'ятка архітектури, почав фактично незаконну надбудову з підробленими документами будинку пам'ятці архітектури, порушуючи всі містобудівельні умови. І коли, відповідно, я знову почав з сусідами боротися, мешканці, які це почули, що щось вдається зробити, і, власне, довкола цієї адреси, якби почали згуртовуватися люди і боротися спільно. На даний час ми, якби, куруємо біля 50 скандальних забудов в місті Львові, а відповідно і територію міста Львова. Це справа в тому, що Львів, як ви, напевно, знаєте, центральна частина міста Львова і історична частина, яка є під егідою ЮНЕСКО і має буферні зони похоронні, тобто історичні ареали. Я так наперед забігаючи, просто звертаюся до всіх, що нам вдається щось все-таки зробити завдяки закону про охорону культурної спадщини, тому що в тих зонах є землі історико-культурного призначення. Це мало хто з активістів таким шляхом йде, але, по крайній мірі, Україна підписала міжнародних конвенцій, які зобов'язані виконувати перед цілим світом. Тому і якщо відноситься до центральних частин міста, то раджу цей напрямок застосовувати в боротьбі. Далі, що я хочу сказати. Наша влада себе уявляє владою. На жаль, це не так. Влада – це всі тут, хто тут сидить. Ми є посланці і наймити. Наймити наші. Ми їм платимо і ми з них маємо питання. І ми ставимо питання так у людей. Тому ми є злочинні угрупування. Хто нас вже так не фінансує, як тут я чув від колег? І Москва, і Медведчук, і Путін. Це нас у Львові.
Корінь зла цих руйнувальних зелених територій, життєвого простору, в першу чергу це є органи місцевого самоврядування. Від них все починається. Вони є князьки на цих територіях. І тут... Я перепрошую, я запитаю пана Віктора, скажіть, як ви можете схарактеризувати, яким чином відбувається тиск на активістів? Скільки є порушених кримінальних проваджень? Кому палили машину, розкажіть? Які бували інші елементи тиску? І на вас особисто, і на людей? Яка кількість таких потерпілих фактично? Якщо можна було запустити ролик, це було добре. Тобто в нас в громадській організації приблизно біля 70 людей, які активно практично всі борються. Це люди, які мають безпосередньо якісь проблеми з або вирізуванням зелених територій, або незаконного будівництва. Тобто ми, можна сказати, все практично ціле злочинне угрупування. Тобто відкриваються статті, а це серйозні статті, злочинні угрупування. На мене, наприклад, прокуратура за 5 хвилин відкрила кримінальне провадження, що я сина департаменту архітектури і містобудування хотів зарубати сокирою, і при тому були свідки. Правда, їх півтора року не могли знайти за принципом. Тобто звинувачення досить серйозні йдуть. І коли ти приходиш в поліцію, бо тебе вже практично всі знають. Та пане Віктор, та це ж адвокатські штучки, то ж нічого такого не буде. Тобто це таке розкидування. Розумію, як? У нас чудова країна, у нас гібридна держава, у нас гібридна конституція, за неї ніхто не голосував. Пане Віктор, я хотів би повернутися... Але далі, у нас є така активістка Юлія Лаци, це є передмістя Брюховича, курортне передмістя Львова, яка боролася за Брюховецький ліс. Це територія, цей ліс вилучався від лісничого господарства і переводився під забудову. Так як Юлія, я так прошу вас звати, Валентина. Ситуація та сама. Спалили батькові машину, спалили їй машину, пограбували квартиру. Тобто тенденція практично є однакова у всіх містах. Далі я хочу, щоб всі зрозуміли ланцюжок. Органи місцевого самоврядування надають квартири поліції і прокуратурі. І землі також, території. Тобто це все пов'язано. І більше не так, я тут на поліції, все є прокуратура, орган місцевого самоврядування. Тому і кримінальні провадження відкриваються за 5 хвилин. Ми доходимо до того, що нам потрібно від начальника ЖЕКу, від секретарки кримінальні провадження відкривати, до суддів і до начальників управління відділів обласних адміністрацій. Бездіяльність повна, навпаки, сприяння, розкрадання наших територій і земель. І я погоджуюся, в нас нема де відпочивати дітям, в нас немає де відпочивати дорослим людям. Пане Вікторе, підкажіть, який саме будинок там будують на території парку для прокуратури? І хто це будує? Значить, Львівською міською радою була виділена земельна ділянка прокуратури Львівської області. Тобто, згідно законодавства, земля не може виділятися під будівництво прокуратури. Прокуратура – це не є будівельна організація. Тобто, надається ділянка прокуратурі, яка зачіпає територію парку, вирубується дерева в парку, там два джерела, забиваються джерела на територію колишнього ставу. Ну, його в останній час не існувало, але який там був, тобто там судні ґрунти. І саме основне, що під низом проходить старий колектор. І цей будинок будується на колекторі, і Львівська міська рада за кошти громади зобов'язується переносити колектор. Його так і не перенесли. Далі вулиця Стуса тепер провалюється під дорога, яку зробили
славнозвісний трамвай на Силі. Ця дорога провалюється під землю. І коли ми, почали піднімати це питання, землі передаються, забудовники змінюються, а результат – будинок стоїть в зеленій зоні, 12-поверховий. Є ще одну річ, можливо, це комусь знадобиться. Забудова міста Львова є така, що є центр міста Львова, а довкола центру є так звані передмістя. І ті передмістя були з прекрасних глін і садів, які мають зелені насадження, і за Австро-Угорщини генплан прорублявся, щоб було більше зелені. Це практично все доводиться до руйнації в нашому європейському так званому місті. І робиться Потьомкінське село, і робиться вигляд, що ми такі самі європейські в Україні. Ну, мене, можливо, ви розумієте, тому що по активістах стріляють по вікнах, закидують гранати подвір'ї. Це ж не жарти, у нас бандитизм страшенний. Активісти б'ють арматуру в нашому європейському місті за те, що вони відстоюють власний історичний ареал, зелені зони і пам'ятки культурної спадщини. Дуже дякую Віктору Ганулюку, керівнику громадської організації «Народна дія Львів». А тепер прошу до слова Олену Прохорчук, яка є борцем щодо відстоювання території, яка належить до охоронних зон Національного парку Голосіївський. Якщо будуть питання, то пан Віктор лишає, ми лишаємося, відповімо на всі питання, але для того, щоб послідовно кожен міг представити свій кейс боротьби за зелену зону і тої протидії, яка робиться з боку правоохоронних органів, то я прошу зараз Олену до слова. Доброго дня, мене звати Олена Прохорчук, я мешкаю в Голосіївському районі міста Києва. Проти мене та ще однієї активістки забудовник подав два судових позови. Один судових позов зараз на касаційному розгляді, оскільки першу другу станцію ми вибрали. І забудовник, бажаючи помсти, подав ще один судових позов. Але трошечки історії. Впродовж вже двох років мешканці вулиці Потєхіна та Героїв оборони відбувалися в об'єднання вартових носіїв та активно протистояти зведенню комерційного об'єкту на житлового комплексу на 3268 квартир на державних землях оборони. В чому особливість цієї ділянки, цього об'єкту, цього будівництва? Перша ділянка розташована поруч з об'єктом природно-заповідного фонду з Національним природним парком Голосіївським. Відстань приблизно 6-12 метрів до деревостану. Національний природний парк є єдиним унікальним не лише в Україні, але й в Європі. Другою особливістю цього об'єкту будівництва є те, що замовником є Служба безпеки України. Виконує будівельні роботи, зокрема, компанія будівельної групи «Фундамент» та «Азонгрід». Даний об'єкт будівництва несе в собі потенційну загрозу Голосіївському лісу і, усвідомлюючи потенційну загрозу природного об'єкту, а також потенційну небезпеку щодо інфраструктурного та соціального колапсу, мешканці впродовж двох років у законний спосіб намагаються зупинити дане будівництво. На що забудовник дуже такий дивний спосіб намагається спровокувати на діалог мешканців, як кажуть, давайте шукати компроміс, давайте спілкуватися. Але чомусь це прагнення виражається в дивний спосіб. Маючи підтримки своїх намірів у мешканців, вони далі до дороги. Ми прийшли вже через тітушок, перцевий газ. Були також загони молодих молодчиків в однострої.
були крадіжки особистого майна, були залякування, були погрози телефонів письмових. Були навіть реалізація експерименту з місцевими мешканцями, вибід і провокації, про що визначав в одному з ефірів представник забудовника. Були психологічний тиск, створення та формування дружніх громадських організацій, рухів, які популяризують діяльність забудовника. Навіть намагалися мотивуючи примарними якимись такими благами нацькувати на нас воїнів АТО. Але дякувати їхній мудрості, поняттю честі, розібравшої ситуації, представники різних спілок відмовилися в'язати цей процес, прийнявши або нейтральну позицію, або нашу сторону, розуміючи, які небезпеки загрози несе цей об'єкт. Також є таке ноу-хау нашого забудовника під виглядом Червоного Хреста, місцевим мешканцям, соціально незахищеним мешканцям нашого мікрорайону. Роздавалися подарунки Чернерецького, вигляді гречки, цукру, олії, в обмін на підпис, знак підтримки будівництва. Звернувшись в Національний комітет Товариства Червоного Хреста, що прокоментували дані дії, чи вони вкладаються в їх інститутні програми, отримали однозначну відповідь, засудження таких дій, які ще суперечать принципам діяльності, покрижуть репутацію, що Червоний Хрест жодним чином не популяризує, не рекламує жодних благодійників, жодних корупційних установ. Як я вже зазначала, проти мене ще одні активісти подали зараз дві судові справи, значить, згідно однієї судової справи з нас витребовують компенсації 344 тисячі гривень, згідно іншого судового позову нам хочуть заборонити, зокрема, ходити по пішоходному переходу. Також для того, щоб посилити образ нас як соціопатів, маргіналів, аморальних таких осіб, бандиток, користуються друкованим ресурсом. Зокрема, думали, що ми теж обов'язково в цьому на Толбухіна. Коли з'явився забудовник фундамент, там з'явилася газета «Наші нитки». У нас з'явилося чудове видання, на чудовому у нас радують якісну поліграфію. Наша Голосіємо. Ось, і в останньому номері, всупереч професійній журналістській етиці, була подана стаття, в якій, зокрема, я, ще одна активістка, також закиди в бік людей, які активно протистоять даній забудові, створили образ таких бандитів, натяк на організовану злочинну групу. Ось є власний представник цього видання, тому що спілкуватися, або можете знайомитися з ним. Тобто група нові, не знаю, що забудовник, але просто ще раз кажу, в нашій стороні, зокрема, ні в мене, ні в жодного активіста не взяли жодних коментарів з приводу того, що тут написано, з приводу звинувачень, які закидаються в нашу адресу. Є об'єктивність висвітлення фактів, є завжди, подається інформація з різних джерел, щоб читач міг зробити свої рішення. А тут висновки зробили вже два читача. Також забудовника не зупиняє той факт, що в нас є листи відповіді з Міністерства екології, з Всесвітнього фонду захисту дикої природи. Про те, що дане будівництво вкрай негативно матиме вкрай негативні наслідки на національний природний парк. Це не зупиняє. Не зупиняє той факт, що по ділянці забудови проходить лінія оборони, так званий Голосіївський рубіж. Це будівництво фактично відбуватиметься на кістках, тому що дотепер не віднайдені всі рештки, які загинуть, і з почистями не перекуповані. Також не зупиняє забудовника той факт, що на території Бедмайданчика археологами віднайдено поселення бронзової епохи.
Я хотів би ще уточнити, а які є порушення щодо Національного парку Голосіївський? Наскільки я розумію, що за державними будівельними нормами має бути певний відступ для такого будівництва від зеленої зони, але він порушений, чи не так? Зокрема, забудовник добився від Мінрегіонбуду пониження цих вимог, зокрема, є такі поняття, як пожежний розрив, безпечний до зелених насаджень, тут він мінімальний 50 метрів. Він зменшив цей відступ до 12 метрів. Плюс, зважаючи на потенційне трохоренне навантаження, 3268 квартир потенційно множити на кількість мешканців, це від 6 до 10 тисяч мешканців. Далі. Наш, як слухаючи історії активістів, нас будинок, можна сказати, поважливо поставився. Рік назад він нам надіслав електронною поштою сценарій того, що з нами буде відбуватися. Покроковий сценарій. Я можу зацитувати з вашого дозволу, якщо можна. Коротко. З 29 февраля 2016 року вже будуть використовуватися всі міщуся законні средства, починаючи оперативні розробки вашої общественної самоорганізації в цілому і наиболее впертих діятелів частності. На сьогоднішній момент не составляє труда вичислити по базам даних через міграційну службу і адресатове бюро ваші становищні дані. Первинно говоря, все уже давно собрано и сохранено. Согласитесь, было бы голословно утверждать, не собрав ничего. Наружное наблюдение уже давно задокументировало видео, вплоть до ваших передвижений возле стройки, на ваших собраниях, на перекрестке. Все транспортные средства, которые были задействованы в ваших акциях, в той или иной мере были отсняты. Никто не готов к этому. Новые мельницы будут опубликованы вместе с некоторыми историями жизни. Ваше изображение в Анклавский профиль также есть в нашей базе данных. И уж мы постараемся в дальнейшем наиболее выгодно использовать данный аспект с акцентированием на социальных особенностях для вашей дальнейшей деятельности, в том числе профессиональной, карьерной, личной. Дальше продолжать. Все ваши высказывания в соцсетях на видео текстом тщательным образом документируются. Вам абсолютно начихать на своих родственников и детей? Мы постараемся сделать так, чтобы наиболее близкие вам люди были втянуты по максимуму аргументов, демонстрирующих вашу дальновидность. Поверьте, это не угроза, а исключительно констатация факта. Юрий, а щодо цих погроз порушення кримінальних проваджень? Значить, з приводу ось цих погроз, з приводу ще нарахованих фактів, написано, починаючи від Міністерства внутрішніх справ, закінчуючи районним відділом поліції, а також прокуратурою всіх рівнів, було написано десятки скарг, заяв і так далі. Жодної, абсолютно жодної реакції. Тобто ось цей сценарій до тепер планомірно втілюється. Це стало наша реальність, нам зробив забудовник. Ось ми з цим живемо. І я хочу звернутися, є 3 секунди, до голови Служби безпеки, пана Грицака. Пане Грицак, я до вас звертаюся з проханням про захист себе і своєї родини, про захист активістів, які відстоюють право на безпечне життя, на свій життєвий простір, на безпечне довкілля, від свавілля забудовника, від терору, який влаштував. Ми хочемо, входячи на вулицю, в свої двори з дітьми, не боятися про те, що нас запишуть до лав екстремістів, за те, що нас зроблять бандитами і маргіналами, і безбоязнь за те, що нам доведеться витрачати час на виховання дітей, а не виправдовування в судових інстанціях. Я повторюю, захистіть, будь ласка, наші родини. Хочу зазначити, що громада вашим підлеглим озвучувала варіант рішення даної проблеми. Ми готові вам особисто донести достойний вихід з цієї ситуації, який задовільнить ваші потреби, збереже природний об'єкт і припинить цей терор місцевих мешканців. Дякуємо. Тепер слово надається захисниці озера Качини у Києві Тамарі Харчилаві. Доброго дня. Я щойно слухала Олену Кучук і була здивована тим, що наша ситуація один в один як людей, і навіть забудовниці були тим самим. Клас Азбургрунт. Наша історія почалася в березні 2016 року, коли ми вийшли на захист озера Качини. Оскільки ми знали, що відбувається кримінальний злочин
Чому? Існує заборона Водним кодексом використовувати озера таким чином. Я перепрошую, зараз давайте побачимо, яким же чином використовується озеро. Я попрошу... Ні, я попрошу ролик, я скажу, коли. Ага, тут? Так. І ми звернулися до Кличка, ми звернулися до районного депутата Гончарова з проханням захистити озеро. Що було сказано на відеокамері офіційно всіми людьми, що це не озеро, і захищати вони його не стали. А вже в травні 2016 року комунальне підприємство «Житло-інвестбуд УКБ», директором якого є Небо, депутат Київської міської ради, і ТОВ «Азовгруп», забудовники, подали до Давнівського райсуду позов на активістів, що захищають озеро. Потім позов змінили і подали в липні вже безпосередньо на мене за науково-захисну діяльність, на Вікторію Бегаль, багатодітну матір, на яку було скоєно напад тітушками на озеро Качине, і яка спромоглась того, щоб відкрито були відповідні кримінальні справи щодо нанесення їй тілесних пошкоджень, на Сергія Туценка, голову громадської організації «Озеро Качине», і на Сергія Маринюка, героя війни проти російських окупантів на Сході. А зараз я прошу запустити відео, яке покаже справжню, людей, справжній кримінал, який досі не знаходиться в Буцегарні. Ці люди напали на мирну акцію, чинили її розгін, і декілька людей отримали тілесні ушкодження. Але поліція не діє. Буду дуже вдячний, якщо можна буде виключити світло, таким чином, щоб ми побачили краще екран. Правильно він це сказав. Смішно й те, що всі розуміють, що, наприклад, я із своєю комплекцією та зростом ніяк не могла знести залізний паркан біля 200 метрів, які було вбито на залізних стовбурах і бетонні башмаки. Крім, звісно, судді Дарницького райсуду Даниленко ВВ, який розглядає цю сфальшовану справу. Ми вважаємо цю справу тиском на нас, на нашу громадянську позицію, мета якої – дискредитувати наші чесні імена та, тягаючи нас по судах, не дати нам продовжувати наші ініціативи захисту природи. Вже майже рік, як було розпочато ці переслідування, і кінця і краю їм ми не бачимо.
я дуже прошу всіх небайдужих вступити у відкриту групу у Фейсбук «Озеро Качина, озеро Рутіне» і захистити озеро і людей, які його захищають вже другий рік поспіль. Дякую. Дякую. Зараз я просив би до виступу представника «Екомайдану» Олександра Маріковського, який також бере найактивнішу участь у захисті зелених зон Києва і, зокрема, саме завдяки його зусиллям вдалося, наскільки я розумію, просунутися у справі розслідування дивних статків судді Тищенко. Всіх вітаю. Хотів сказати про те, що забудова – це прекрасний спосіб легалізації статків, заривання статків у землю, коли є велика корупційна складова, яка постійно генерує великий об'єм готівки. Готівку цю не можна складати у себе вдома, не довіряєш банкам, тому треба заривати. Звісно, якщо б я був забудовником, у якого були сотні мільйонів, я б намагався знайти найкращі способи, де зарити, це зарити бетон. Звісно, я б дивився в сторону парків, поруч з парками, і вони знаходять оці ніші. Ми знаємо дуже багато способів, за яким від селищного голови Козина, який відгородив собі частину статків, до урочища Бичок, яке останнім часом ми там активно захищали, озеро Качини, яке засипали, є активісти Автомайдану, також ставали до його захисту. І тепер троє з наших активістів під кримінальним провадженням частково через саме питання озера Качиного. Ми розуміємо, що кругова порука і корупція у нас з нашої країни нікуди не зникла. Вона змінила форму, але якість абсолютно не змінилася. Дуже добре, що активісти, небайдужі громадяни можуть піднятися і почати протидію, але, звісно, нас дуже мало. От навіть судячи по кількості медіа, які приходять на цю конференцію, кричущу прес-конференцію для понад 4 мільйонів населення Києва, до активістів, які захищають наші з вами права, дуже мало уваги журналістів, тому що ми розуміємо, що вони фокусуються всі на політиці, але не на корупції, до якої, мабуть, вже звикли. Тому хочу сказати наступне, що дуже важливо усвідомити для громадян, що поліція, що прокуратура діють на користь забудовників, забудовників, які легалізують вкрадений кеш, корупційний кеш, і поліція дуже часто діє з тітушками, яких потім обороняють кордонами від активістів. Мабуть, тітушки потребують цього. Наступне. Також хотів сказати про дуже важливий аспект, що громадські активісти, не всі, от ми зібралися із тих, що досить нормальні, які витрачають свій власний час, свої абсолютно гроші, свою активну діяльність на протидію забудовників, є також нечесні активісти. Дуже часто треба врахувати, що бувають такі речі, люди, які приходять від забудовника просити гроші. Ми, як активісти Екомайдану, Автомайдану, закликаємо повідомляти такі факти також забудовникам, якщо вони існують, щоб активізм, нормальний, здоровий активізм розвивався, а ненормальний, нездоровий і дискредитаційний ми намагалися усунути спільними діями. І я хотів подякувати організацію цього заходу за високий рівень організації, за кількість кейсів, які були продемонстровані, неймовірні, шикарні, з якими Екомайдан також готовий буде працювати. Екомайдан чому може працювати?
Тому що Екомайдан створений на платформі Автомайдана, всеукраїнської громадської організації Автомайдан, яка ще починалася з перших днів Майдану 2013-2014 року. І ми маємо велику кількість учасників, в тому числі ті, які не бояться приходити на тет-а-тет на боротьбу з тітушками або там іншими, такими як оборотнями в мантіях, такі як суддя Тищенко, наприклад. Тому хочу сказати, що наші активісти мають об'єднатися і бути єдиною суцільною великою силою, і ми дійсно можемо перемогти. Дякую. До речі, для об'єднання зусиль буду досвідом, якраз ми і проводимо такі заходи, і також у червні за підтримки Національного онкологічного центру планується всеукраїнський захід, де приїдуть представники з інших міст, деяких з них ми вже побували, це активісти Ужгорода, Львова, Хмельницького, інших, де борються проти забудов. І ми хотіли би якраз об'єднувати зусилля, і в нас є ще такий план, домовленість. Існує наших активістів, які вже згуртувалися і відвідали одного з героїв України, який буде учасником наступних інформаційних заходів, який по своєму статусу без жодного запису може попадати до Юрія Луценка, з яким він багато спільного пройшов в боротьбі, і інших людей. І таким чином через лідерів громадської думки, таких як герої України, ми зможемо транслювати наші вимоги напряму до перших осіб, до яких, гадаю, ще раз записуватися, таким людям не потрібно. Отже, так само пропонуємо вам співпрацю і в цьому напрямку. А тепер слово надається керівнику громадської організації «Екозагін» Михайлу Погребиському, який був організатором багатьох заходів і пікетів судів, де приймалися оціни правосудні рішення таких суддів, як Тищенко. І зараз він має доручення також і від видання, з яким співпрацює Тетяна, є позаштатним кореспондентом. Тому прошу передати слово. Вітаю, товариство. Я як громадський активіст і представник видання «Сільській вісті» маю донести до вас власне позицію свого видання щодо ситуації, яка склалася. Отже, на даний момент маємо в країні тривожну та загрозливу ситуацію. Громадські активісти та журналісти, що борються проти знищення зелених зон, потерпають від незаконного переслідування з боку забудовників та корумпованої влади. На превеликий жаль, державні механізми захисту природи без участі громадськості не працюють. Якщо ми не зупинимо тиск на активістів, то втратимо власне і активістів, і природу, яку ми захищаємо. Серед учасників даної конференції є і мої колеги. Відомий журналіст-розслідувач антикорупційних програм Олександр Мамай та журналістка Тетяна Пистіна. Статті, підготовлені за їхніми матеріалами на теми забруднення навколишнього середовища та незаконної забудови особливо цінних земель, друкувалися в газеті «Сільські вісті». За час співпраці вони показали себе як чесні та безкомпромісні журналісти. В них немає ні будинків площею 8 квадратних метрів, ні величезних земельних ділянок, ні розкішних лексусів, як це буває в деяких суддів, з якими їм доводиться стикатися. Це журналісти ідейні люди. В своїй діяльності вони керуються ідейними мотивами, а не потягом до наживи. Всі наклепницькі звинувачення на адресу цих журналістів з боку судді Тищенко – зухвала брехня, негідна честі судді. І наші журналісти, Олександр Мамай та Тетяна Писіна, доведуться елементарно. В наш нелегкий час, навіть в нашому недосконалому демократичному суспільстві, можливостей газети «Сільські вісті» цілком достатньо, щоб тримати ситуацію під контролем та захистити своїх кореспондентів від обурювих звинувачень, не дивлячись на всі провокації, які відбуваються, на відпрацювання так званого московського сліду, тобто суддя та її там радники в цьому питанні, наклепу на нас, вони використали той факт, що наша активістка Тетяна Писіна навчалась в Російській Федерації. Нагадую, вона з 5 років туди поїхала, власне там жила з 5 років з батьками, там отримала освіту.
в дорослому віці вона повернулася на Україну і прийняла громадянство України. Вони використали той факт, що вона там вчилася на експерта криміналіста, там була слідчою, чисто по кримінальним справам. І от звідси вони відпрацьовують так званий російський слід. Натомість, коли ми заглянемо в Фейсбук, в групу підтримки судді Тищенко, хто ж її, власне, підтримує? Цікаві люди, виявляються. Ось в мене скріншоти прямо під статтею Олександра Мамая, де він показує корумпованість даної судді і її, власне, незаконні дії по щодо заповідного урочища. Ми читаємо там, уважаю Оксана, хто такі, виявляє там, хто це такі. Бувші співробітники Беркуту, які приймав безпосередньо участь в розгоні Майдану. Вони відкрито пишуть, ось уважаю Оксана, Михаїл, зато є кому підписатися за Оксану. От. Це зараз, до речі, діючі співробітники МВС, це не колишні. Вони раніше були в Беркуті, зараз вони один з них в Корді, інший там в Харкові в МВС. Коли ми заходимо на їхні сторінки в аккаунтах соцмереж, там вони не скривають своїх відвертостей партийських і промосковських поглядів. Відверті, абсолютно. Це щодо російського сліду. Так само постанова судді Тищенко, якою, по суті, дозволена забудова частини заповідного урочища Бичок, частини національного надбання, яким є Національний природний парк Голосіївський, викликає питання щодо справжньої мотивації судді при винесенні такої постанови. Особливо враховуючи невідповідність між майновими статками судді та задекларованими доходами. Отже, ми вбачаємо, що дана прес-конференція слугуватиме подальшій консолідації всіх захисників природи, що зазнають тиску внаслідок своєї діяльності та страждають від свавілля будівельної мафії та продажних чиновників. Тому я ще раз хочу подякувати, як представник громадської організації «Екологічна загибель», своїм колегам, які тут зібралися з різних громадських організацій, студентському братству, представникам Національного екологічного центру України, власне, на базі цього створена Голосіївська ініціатива по проблемам, в першу чергу, Голосіївського району і нацпарку Голосіївський. Дякую колезі з Екомайдану, який з нами в свій час поряд стояв навпроти тітушок в заповідному урочищі Бичок. Власне, всім, хто тут зібрався, я хочу подякувати і закликати до подальшої консолідації, тому що ми не можемо бути десь окремо зі своїми локальними проблемами. На нас тиснуть, проти нас порушують кримінальні справи, тиснуть на наших близьких, спалюють нам майно. Тому ми повинні бути разом, абсолютно разом, співпрацювати, боротись за власне за свої за своє часу, за своє життя, не тільки за майно. Всім дякую. Шановні журналісти, зараз можете підготуватися до запитань учасникам прес-конференції. Я хотів би зазначити, що зміст цього заходу є винятковою відповідальністю БМО студентське братство і жодним чином не відображає погляди Європейського Союзу, Австрійської агенції з розвитку та Австрійського Червоного Хреста, які є донорами цієї програми, цього зазначеного проєкту. Отже, які є запитання? Мені хотіло надати слово. Я так само Зірбова з громадської організації «Народна дія». Так, чути мене? Чути мене? Я так трошки хотіла підсумувати, тому що пан Віктор сидів спиною. Тобто ми маємо, крім одного спаленого автомобіля, двічі били одну людину в центрі міста, захищає внутрішній дворик. Сквер, людина захищається, інвалід другої групи, вона стала організатором злочинного групування, людина ледве ходить. Проти мешканців, які зайшли прибудинкову територію, подали позови і арештували всі їхні квартири, вони не можуть розпоряджатися. Проти активістки, яка захищає так само прибудинкову територію на іншому об'єкті, подали позов на 3 мільйони гривень. Порушена кримінальна справа, значить, побиття на іншому об'єкті, що старший чоловік активіст, значить, побив забудовників. І проти нашої найбільшої правозахисниці, яка веде більше 10 справ у судах, почалися погрози родині і адвокатські запити на її роботу, чи вона правильно виконує свої повноваження на роботі, чи вона вчасно читає лекції, яким чином вона викладач в академії мистецтв, чи вона відвідує свої лекції, їх читає, адже вона багато участь приділяє судам. Тобто це такий от перелік короткий, якщо можна там підсумувати. Ну а зовні ми бачимо, звичайно, таку гарну ілюзію Львова, у нас фестиваль Бампуха, фестиваль Гана, чому там так настільки не є, а це все ховається за цією ширмою, воно насправді є.
В чому я можу сказати, що в нас є такий поступ хороший? Тому що, в принципі, кожна наша людина, кожен наш активіст може розказати про всі справи. Кожна людина в нас володіє добре інформацією, має копії документів, не тільки свої, тому що займається не тільки своєю справою, а іншою. Ми знаємо ситуацію, як в кого що, деякі загострення. І там, де в нас ми відчуваємо зараз є найбільша проблема, ось там зараз пік, ми всі кинулись допомагати туди, ми всі ходимо на ті суди, треба йти в поля, ми будемо блокувати вивезення ґрунту, вирубку дерев, ми будемо разом пробуватися в прокуратуру, там домагатися, щоб нас вислухали, почули. Ми разом будемо міську раду добиватися. Тобто нам вдалося це об'єднатися. І ніколи не буде успішним, якщо ви тільки сусідам вас печете, то захищаєте тільки супробудинкову територію, а ви тільки своє. А то воно не стосується, бо там хтось іншим займається. Ну просто так не буде. А зовсім інше, коли ви об'єднуєтесь разом, у нас є одна група спільна, де обговорюються всі скандальні забудови, всі виношені скверів, парків, всі судові процеси. І що ще дуже добре допомагає? Кожен судовий процес ми знімаємо на відеокамеру, це, до речі, наш оператор, знімаємо, потім викидуємо в ефір, і судді бояться. А так само, коли проходить 20 чоловік, а майже завжди проходить 20 чоловік на кожне судове засідання з різних об'єктів, це все знімається, ви знаєте, судді себе зовсім по-іншому ведуть. Вони знають, що воно буде в ефірі, всі це подивляться, і ось вам ще скільки людей тут сидить. Ну, от таким досвідом ми можемо поділитися. Тобто об'єднання обов'язково. Дякую. До речі, ці ваші напрацювання ГО «Народна дія Львів», ми як організатори цього заходу передали і київським активістам верху загін, зокрема, як приклади того, як треба боротися. Оці ваші всі приклади запитів, звернень ми також передали, і це буде служити обміну досвідом і подальшої взаємодії. До речі, хотів би звернути увагу, наскільки мені відомо, що вам вдалося скасувати, оскаржити страшну біду знищення, скажімо так, самого заповідника у Львові, який охороняв центр міста. Це і наскільки я розумію, мер Львова намагався це зробити Андрій Садовий ще за режиму Януковича, але Янукович чомусь не пішов на таке зухвале знищення охоронного статусу всього Львова. Але кому це вдалося бежати, яким чином це вдалося скасувати цього разу, і хто підписав, якби хто подав документи на те, щоб знищити цей охоронний статус? Державний історико-архітектурний заповідник це така установа, яка повинна була контролювати пам'ятки, переживати за них, вести облік, реєстр, подавати до суду та навіть купити пачку паперу. Бо що буде, якщо в музеї не буде адміністрації, так? І не буде охорони, не буде працівників. Його просто розкрадуть. Я хочу уточнити, до цього музею до цього відноситься, зокрема, і, наприклад, парк знесіння. Так, парк знесіння. Тобто, абсолютно не тільки архітектурні. Парк знесіння, давайте ще будемо називати речі своїми іменами. Парк знесіння в нас забудови Дубневичі, наші місцеві церкви, як вже пора називати ці прізвища в голос, нема вже чого ховатися. Боротьба йде за нього вже років 10. Це наші легені, це Кайзервальд, стара назва, Цісарський ліс, ще Франц Йозеф в ньому ходив. Тепер це в нас найгарячіша точка. Там зараз люди, місцеві мешканці і активісти один одного підміняють, ми стоїмо на блокадою. Тобто ми розбили там намети, порубали дрова, стоїмо і пильнуємо. Тому що, на жаль, ми не виконуємо рішення суду, а в нас таке враження немає ні муніципальної дружини, ні реформованої поліції, тому що рішення суду не покарало, ми мусимо стояти там зблокувати машини. Які все їм заїжджають туди. Бо всі знають практику забудовників. Виробили дерева, залили фундамент, збудували перший поверх, потім зареєстрували це в суді і все. А комплекс там хочуть збудувати величезний. Ну просто виробити легені міста, в центрі міста, і збудувати там елітні котеджі там, на кілька поверхів, 5-6 більше. Державний історико-архітектурний заповідник. Він взагалі-то заснований вже давно, ще взагалі до незалежності України. Підпорядковане Міністерство культури, його скасував наш губернатор, бо вважав, що це не потрібно нам, ця адміністрація, взагалі така установа. Якому році? Три роки тому. В 14-му році. В 14-му році. Це зробив губернатор Синютка. Тепер ми 3 роки провели в судах, зробили великий протест, і начебто губернатор нас трохи почув, і триває процес його відновлення. Але спільно з Міністерством культури і під їхнім керівництвом. Тобто є робоча група, яка напрацьовує, як правильно що зробити, які кроки. Це переважно активісти, пам'яткоохоронці, є юристи і є працівники облдержадміністрації. Ми напрацьовуємо, як правильно зробити покроково, щоб відновити цей історико-архітектурний державний заповідник. Сподіваємося,
якось так культури майбутнє, якщо відомо, це вже буде зовсім інше. Тому що не може бути спадщина ЮНЕСКО, ну вона є там фонд ЮНЕСКО, але вони не будуть її захищати, хтось має тут на місцях публікувати. А в нас тільки радів. Того нема, того нема, зато наші бази нема, ми все. Дякую. Зараз чи є запитання? Можна запитання каже Львова. Я хочу запитати питання. Зараз так вона нас не тягує, якщо стоїть вона. Звідки, як може дати пікінці антисанітарії? Розвозиться, ну це як всі знають, про всі країни розвозиться. Але соромно, Львову, мені було би соромно, що моє сміття везли. Що ви робите, як все добре, мені здається, не повинно явитися. Я не знаю, що застрелиться. Ну дивіться, це трошки питання не по темі нашого заходу. Так, але чи є ще запитання по темі саме прес-конференції? Можна? Прошу. Вероніка Гейма. Скажіть, будь ласка, дійсно тут Валентина Сорова піднімала актуальне питання щодо того, що потрібна дуже юридична допомога активістам. Потрібні адвокати, потрібні юристи, які можуть допомагати правильно зробити запити і вести судові процеси. То чи можуть учасники прес-конференції свої думки з цього приводу висловити? Як вони виходять з цього становища? Може львів'яни з нами поділяться своїм досвідом, може кияни? Прошу, бо це дуже коштовна справа. Власне, також ми зачепили питання, щоб ми розуміли, що громадян України практично доступу до судочинства немає. Згідно Конституції, вони не можуть звернутися до суду і захистити свої права. Питання в тому про наші зарплати, як оплатити суд, а тим більше як оплатити юристів, адвокатів. Ми пішли трошки іншою практикою. Є деякі юристи з громадських організацій, які нам сприяють, допомагають, консультують. А практично в нас всі вивчають кримінально-процесуальні кодекси, вивчають, і самі вчаться і вивчають КАСи, тобто суди, процеси судові, як відбувається. І в нас виглядає переважно це як. Є активісти і довірені особи. Ми один одного підмінюємо на судах, тобто ми орієнтуємося в судах по справах, по документах і як проводиться судовий процес. Але це суспільство є таке. Я не хочу сказати, що абсолютно ніде нічого не робиться в якихось там державних органах чи органах місцевого самоврядування. Є кругом люди і людиство, але людей, на жаль, дуже мало. І в нас є щось слідчий прекрасно по якійсь певній справі, по якійсь є хороший слідчий, він буде працювати. Є прокурор, який тобі тихенько може підказати, яким чином діяти, щоб ми знали його начальство. Є судді, які дійсно виносять правомірні рішення. Але це переважно стіна. Нас доходить до абсурдів. Якщо хочуть завалити справи, це в нас зразу експертиза. Я так для цікавості, ви поцікавтеся, почитайте судові експертизи. І ти не розумієш, чи це дурень пише, чи це настільки розумний чоловік. Там таке написано, що напевно п'ятикласник буде сміятися, що написано експертиза. І це є посилання на експертизу. На судах судді, наприклад, в мене посадовій справі була така суддя Шашуліна Сипінського районного суду, коли їй показують документ, знимку, і є два вікна на горищі, а вона каже, а я не експерт, я не знаю, одне це вікно чи два. Розумієте, я не жартую, це приблизно виглядає так. От стоїть будинок в парку чи не стоїть, для цього треба експертизу. Може він стоїть, а може його там немає. До речі, а що вам вдалося із парком «Залізні води»? Адже там теж вами було ініційовано судову справу, так? Ви знаєте, в нас половина парків у Львові не має узаконених меж. У нас історичний ареал і той узаконених меж немає. Він узаконений в ЮНЕСКО, Міністерство закордонних справ подає, у Львові
меж немає. Тому в нас не визнають землю історико-культурного призначення. Ми натиснули активісти на прокуратуру. Прокуратура подала на Львівську міську раду в суд. Прокуратура, можна сказати, разом з нами виграла суд по бездіяльності Львівської міської ради по встановленню меж історичного ареалу. Рішення не виконується, два штрафи, вже були закрили виконання службою, та, юстицією вже було закрито, як закрито, нічого не вийде. І знову його поновили. Тобто, ви розумієте, в нас закон не діє. Ну, абсолютно, перед тобою повна стіна. Але ми не опускаємо руки, ми з одного боку, з іншого заходимо. Ми ходимо, відкриваємо кримінальні провадження часом місяцями. Гуртом ходимо і наполегливо відкриваємо. У нас був поштовх після 2014 року, у нас були спільні наради в прокуратурі організовані обласній, у нас були наради ОДА організовані, і якийсь був певний поштовх. Поки прокуратуру не купили цим будинком, так? Ні. А потім всі зрозуміли, що все ж це саме залишилося. І тут я перепрошую, як всі з ланцюга з'явилися. І зупинити вже практично неможливо, той каток іде, він просто поїде по всіх. І не усвідомлює, як забудовуються всі міста, інфраструктури не витримують, садочків ж немає, шкіл немає, каналізації не сприймають потоки відходів, очисних споруд немає. І це всі, і всі все розуміють. І забудовники це називають робочі місця. Робочі місця. А це, я погоджуюся з колегами, а це відбування, як на нас, в випадських активістів, це відбування брудних коштів. Тому і сфера в нас, от, питання землі, поки її, як то кажуть, у нас таке враження оціночне складається, поки її тут украдуть, як ми не будемо рабами на своїй чужій землі, і поки майно не розподілять комунальне між собою. От така ситуація дуже плачевна. І також погоджуюся тут з колегами, бо ми налаштовані звертатися в Раду Європи, до європейських судів, бо поки що ми наразі не скажемо, що наші успіхи такі великі. Нам би, бодай би, вдалося призупинити, бодай би, на трошки оцю будівельну вакханалію. Який відсоток виграних судів з тих всіх процесів, що вели, і які найбільш такі значущі з ваших процесів ви можете назвати, де вам вдалося досягнути проміжного успіху чи процесу? Знесіння ми виграли. Стоїмо тепер захищаємо блокадою, тому що немає в нас ні муніципальної дружини, ні поліції. У нас є просто, є шкода, що немає, я не бачу, чи є ролик, і я би вам на ролику більше оповів. У нас є суди, що йдуть по третьому колу. А рішення є? Так, від Вищого суду касаційні повертаються, і в нас є активісти, які судяться 7 років, на третє коло заходиш, і проти них відкривають кримінальні провадження. Це от пані Ірина розповідала. Нас заарештовують майно, також фіктивно, заарештовують там 12 людям в квартирах, квартири з транспортом, з майном, що вони руйнували паркани. Це просто висковно не спальця. І помилилися, а там виявляється, мешкає інвалід паралізований, який взагалі не спав. Я ще хотіла додати, що до судових позовів ми вивчали практику щодо скасування дозволів, різних документів, які нібито надають право на забудову. І результати були невтішні. Рано чи пізно судді все рівно стоять на бік забудовника. Тому ми не пішли цим шляхом, тому що коли вже забудовник отримує судове рішення, що в нього все законно, і ти вийдеш на майданчик протестувати, то ти вже порушуєш законне судове рішення, за це передбачена досить така серйозна кримінальна відповідальність. Що ми радимо? Ми радимо йти шляхом відкриття кримінальних справ по факту або відносно осіб, що надання шкоди природи. Це перше. Друге, тиснути на слідчих. І третє, звісно, подавати позови щодо честі, захисту честі та своєї гідності від забудовників. Але йти шляхом подання судових позовів по скасуванню рішень дуже не рекомендують. Тому що просто два
2-3 роки побігаєте по всіх інстанціях, потім вище знову спустить вниз, а потім рано чи пізно судді все рівно стануть на бік забудовника. Тому поки не буде проведена повноцінна люстрація всіх суддів, це просто немає сенсу. Я доповню. Я доповню. Я, може, тут частково не погоджуся, тому що ми йдемо паралельно в трьох напрямках. Кримінальне провадження, суди скасування рішення і відкриття кримінального провадження на бездіяльність посадовця. Без скасування рішення ви не відкриєте кримінальне провадження на посадовця. Тобто це потрібно, якби, чому нас ми об'єдналися так багато. Ми якщо займаємося, допустимо, незаконною забудовою чи там зайняттям територій, ми починаючи, бо бездіяльність повністю всіх, від голови райадміністрації, там, головного архітектора, ДАБК, ДАБІ, слідчого, процесуального прокурора, директора департаменту містобудування, головного архітектора, голови міської ради. Вони всі пов'язані. Рішення, ухвали надають, підписують всі посадовці. І в нас проблема є ще в чому, я додам. Розумієте, ну хоче, бо душа плаче, бо кажу, ми руками, ми просто присвятили себе вже цій боротьбі, ну мусить бути якесь світло. Питання в чому? У нас же ж в місцевих органах самоврядування депутати є волонтери, вони ж не на зарплаті. І знаєте, як воно виглядає? Всі ж рішення приймаються на місцях. У нас прийшли білі леді. Однокрилі махнули рукою, колективне рішення прийняли і кажуть, як ж ви проголосували, тут ж відкрите кримінальне провадження, маса порушень. Так нам виконком, а там спеціаліст. Так наш нам такий депутат. Тобто краще найбуде половина депутатів на власні основи, які є в темі справи. І це незалежно там, будівництва, будь-яких питань. Депутати мають голосувати, розуміючи, за що вони голосують. А в нас же ж органи місцевого самоврядування, направду, це є біржа по роздачі земляних ділянок. Якщо ви подивитеся, які ухвали приймаються в органах місцевого самоврядування, ну я не помилюся, як 80% питань буде про роздачу земель. А саме таке унікальне в нас є, як надання земельної ділянки в оренду під будівництво. Що це таке? Ніхто не розуміє. І практично землі не розпродаються. Якби був аукціон продаж землі, вони всі є в оренді. Тобто забудовник взяв ділянку, практично за неї нічого не заплатив, збудував незаконну будівлю чи що він там збудував, і приватизував безкоштовно. Пане Вікторе, а підкажіть, яким чином у вас в документах Львівської міської ради з'явилися такі цікаві означення земель, як землі комерції? Землі комерції... Яким чином, бо там є багато... Цільове призначення земель, тобто землі комерції існує таке цільове призначення землі. Тобто там є свої певні вимоги з ДБН, що можна забудовувати, що не можна забудовувати. Але в нас виглядає як, я ще так, напевно, це в цілій Україні. У нас будують такий, знаєте, виходок у нас називають, туалет на присадибній ділянці. Він з фундаментом, ми їх називаємо собачим. Його узаконюють, це є вже будівля. Потім роблять реконструкцію цієї будівлі, потім присвоюють номер, і потім виростає 10-поверхову будинок. Це реконструкція, знову ж, ви розумієте, від того туалету і все закопано. Тобто наші чиновники такі вигоди знаходять за все, що часом диво дається. У нас мансарда може бути в 3-5 днів. Ну, в цілому світі один, в одному рівні мансарда. Вона в нас 5. Поверховий стрес більше, то вам як пишуть? Не 5-поверховий будинок, а пишуть 5-поверховий будинок з мансардою.
там ж вона в трьох рівнях, вже місце. Два цокольних поверха, бо знизу гаражі, які не рахують за поверхи. І в результаті виростає будова, а потім є ще таке розуміння, як зміна проекту. Вам дали обмеження певне вже там. І ще змінили проект, бо вирішили ще 4 поверха до банку. І тому, особливо кажу, в нас у Львові менший об'єм, але в нас є все саме. А Київ, ну я просто жахаюся від тих хмарочосів, що є в Києві. Якби вони ще, як це би було десь регіонально забудовано, не хаотична забудова, все зрозуміло. Не може в сидитній забудові стояти 16-18 поверхів. Отже, у Львові таке є, причому на самих високих місцях, де має бути архітектурний акцент, там щось таке виростає, що ти не розумієш. Силует міста практично повністю змінений. Я чому ще раз повертаюся? Є розуміння історичні ареали. Історичні ареали навіть в нових містах можуть створюватися вже через 5 років після забудови. І громада має вимагати створення історичних ареалів. І вони тоді мають інший статус землі. І на тих землях цілком по-іншому ведеться забудова. Це єдиний ще такий момент, яким ми можемо вплинути в законодавчому полі. От приблизно те, що я хотів. Я бажаю всім доброго здоров'я. Мене звуть Іван, мій військово земний сіле. Я представник спілки ветеранів АТО. Я хочу першочергово звернутися до представників громадськості киян і хочу задати таке запитання. Чи намагалися ви створити реєстри подібних порушень?